Якщо ще місяць тому жителі міста Рахів користувалися водою цілодобово, то зараз за графіком. Так, зараз по графіку вода, все напряг, води немає, яка щось висушка. Цілодобово найкраще. Набираємо часто води постійно. Аби з'ясувати, чому питну воду споживачі Рахова, а це 3000 абонентів фізичних осіб та 250 підприємств, отримують за графіком, відвідали місцевий водозабір у межах житлової забудови на околиці міста. 9 свердловин глибиною від 6 до 20 метрів. Запроєктованою потужністю кожна свердловин від 12, згідно паспорта з кожної свердловин, від 12 метрів кубічних на годину до 20 метрів кубічних. Була замінена насоси першого підйому, так звані, в свердловинах на більш сучасні фірми «Віло», більш економічніші і більш продуктивніші. І насоси другого підйому, які безпосередньо із бака накопичувача загаражену воду подають на місто, притримуючись певних рамок тиску по годинам, по споживанню споживачів наших. До грудня 2017 року знезараження питної води здійснювалося рідким хлором. Наприкінці 2017 року було придбано систему знезараження води гіпохлоридом натрію марки А. Систему знезараження питної води гіпохлоридом натрію змонтувала кремінчуцька фірма «Хлорсервіс». Їхні фахівці розробили установку, насоси-дозатори італіанської фірми змонтували, налаштували, і вона по сей день зараз працює. З вересня цього року у зв'язку зі зменшенням кількості опадів рівень води першого підйому знизився майже наполовину. Автоматика налаштована так, що у випадку 50% наповнення резервуару водозабір зупиняється. І як наслідок, у листопаді подавали воду за графіком. Проте вихід із ситуації у міській раді бачить шляхом пошуку додаткових джерел водопостачання. Зверталися до Київської дирекції залізничних перевезень, звернулися до Львівської залізниці, звернулися до Укрзалізниці, щоб місто отримало 4 свердловини, які розташовані на території колишнього депо. У відповідь на звернення Рахівського міського голови народний депутат Василь Петьовка надіслав депутатський запит до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням якнайшвидше вирішити питання передачі майна колишнього депо разом із свердловинами у комунальну власність міської ради. Це питання потребує термінового вирішення в уряді, аби найвисокогірніше місто Закарпаття не залишилося без водопостачання.